Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». З 1 листопада проїзд у транспорті, громадському транспорті Тернополя зріс в ціні майже вдвічі. В маршрутному таксі – від 5 гривень до 9, а в тролейбусі – від 4 до 8. Проте з карткою тернополянина та проїзним квитком проїхатися в громадському транспорті міста було дешевше. 4 листопада близько 2000 тернополян вийшли на акцію протесту проти зростання тарифів на проїзд. Про те, як розгорталися події далі, ми подивимося у сюжеті моїх колег. А зараз представлю гостя студії. Це Антон Марчевський, радник міського голови з питань транспорту. Вітаємо вас. Доброго вечора. А ми зараз дивимося сюжет. Цьогоріч з 2 січня зріс тариф на проїзд 3 гривень у тролейбусі та 4 гривень у маршрутці на 1 гривню дорожче для тих, хто не мав картки тернополянина. 10 січня понад 80 автобусів у Тернополі зранку не виїхали на маршрути. Причиною страйку водіїв стала запроваджена з 2 січня електронна система розрахунку. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються карткою тернополяна, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополяна, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Я готівкою розраховувалась. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси не в дуже хорошому стані. Це кадри, зняті 4 листопада. На театральному майдані зібралося 700 осіб на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Наступного дня під міською радою Тернополя відбулася акція протесту. На неї прийшло 500 осіб. До протестувальників вийшов міський голова Сергій Надал. Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. І буде вернення до старого тарифу. Вас це влаштовує? Влаштовує. 6 листопада міськрада повернула тарифи, які були до 1 листопада. Цього ж дня 150 приватних автобусів, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. Містом курсували тільки тролейбуси. 5 листопада у Тернополі розпочала діяти акція «Підвези». Тоді водії підвозили тернополян на роботу чи додому. Зараз ми знаходимося на зупинці Мазепиш у мікрорайоні Дружба. За 20 хвилин не зупинився жоден автомобіль. 7 листопада, коли ми знімали сюжет, за 20 хвилин зупинились 3 водії. Від 11 по 25 листопада на театральному майдані відбулось 3 віча. 17 листопада вартість проїзду у тролейбуса для всіх пасажирів, незалежно від форми розрахунку, готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулось останнє підняття тарифів. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополяна або електронним квитком – на гривню дешевше. На сьогоднішній день по місті курсує 150 маршруток і 49 тролейбусів, повідомив начальник управління транспорту міської ради Ігор Мединський. Це пов'язано тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Ми очікуємо, що ми в 2019 році закупимо не тільки тролейбуси, а ще й автобуси низькопідлогові, середньої місцевості. Провели конкурс на 20 автобусів придбати низькопідлогових. Схожа ситуація з громадським транспортом склалась і в Черкасах. Тому дивимося сюжет наших колег. Можливо, до 3 гривень ще нормально. Їм теж потрібно якось заробляти гроші. І якість тролейбусів зараз набагато краще, ніж у маршрутках. Тому що маршрутки зараз дуже в поганому стані. У нас все в країні так робиться. Як тільки є попит, ціна зростає. У 10-й ранку у Черкаській міській раді зібрались члени виконкому, аби розглянути питання підняття вартості проїзду в громадському транспорті Черкас. Пропонується проект рішення про встановлення тарифу на проїзд у міському пасажирському транспорті. Регуляторна процедура проведена, не перший раз виноситься це питання на розгляд. Пропонується встановити тариф на перевезення одного пасажира в місті Черкаси 5 гривень. Члени виконкому одностайно голосують проти та відмовляються від діалогу з перевізниками. Підвищувати проїзд будемо тільки тоді, коли ми підвищимо якість перевезення і коли ми зможемо побачити дійсно розрахунки
скільки перевізники отримують, а це можна зробити тільки за допомогою електронного квитка. Аргументи перевізників у 2009 році були ті самі, і обіцянки були ті самі. Тільки тоді піднімали до 1.75 гривень, зараз стоїть питання, що піднімайте просто вартість проїзду. Тому що я знаю, що якщо от сьогодні, зараз тут впаде метеорит, дьорнуться руки, проголосуються за 5 гривень, завтра перевізники прийдуть і покладуть сюди регуляторний акт про 6 гривень. І нічого не зміниться з того. Вони обіцяли, що вони встановлять GPS-трекери, що вони встановлять валідатори. Вони це всі обіцяли. Кожен з них тоді підійшов і сказав, що це все буде. У них було 10 місяців з останнього колапсу для того, щоб виконати умови, які їм поставили. Вони не зробили абсолютно нічого. В той час, як люди випадають з маршруток. Тому з ними взагалі нема про що розмовляти. Проїзд у міських автобусах залишається 4 гривні. Коли черкасці зможуть користуватися транспортом, невідомо. Адвокат перевізників Валерій Макіїв повідомив, на Черкаську міськраду подано позов до суду через бездіяльність у питаннях проведення конкурсу та зміни тарифів. Ми повинні повернути цю довіру шляхом аргументованих, нормальних, конструктивних рішень. Наразі таку пропозицію щодо рішень ми надаємо міській раді із дедлайном закінчення такої пропозиції до 24 годин четверга. Далі будемо працювати з іншими варіантами. Підставою для здійснення перевезення в місті, надання послуги з перевезення пасажирів є виключно наявність договорів. Абсолютно більшість перевізників, абсолютно не мають таких договорів, а ті, що є декілька договорів, вони на моє оціночне судження, вони носять знаки нікчемних договорів. 16 категорій возимо, нам 3 роки ні копійки. Ми 16 пільгових категорій возимо, і нам не платять. У бюджеті на це повинні закласти гроші. Якщо тролейбусному парку 75 мільйонів дали на покриття різниці, то нам нічого. Які можуть бути умови, якщо є закон. Ми за 4 гривні можемо возити, але по закону нам повинні доплачувати. За словами Валерія Макієва, термін договорів із черкаськими перевізниками закінчився. Міська рада близько року не проводить конкурсу, для процедури проведення якого необхідно 3 місяці. Тим часом влада розглядає альтернативу маршруткам створення муніципального підприємства. Для цього треба закупити комунальні автобуси, GPS-трекери та програмне забезпечення для впровадження системи моніторингу. Воно може називатися Черкаси Панстранс або ще якось, суть в іншому. Підготуйте, будь ласка, всі відповідні рішення, як виконкому, так і бюджетної комісії на сесію. Так і міської ради, аби у нас наступного року були не лише тролейбуси нові закуплені, а й автобуси. Нагадаємо, третій день перевізники у Черкасах не виходять на маршрути. Вони вимагають підвищити вартість проїзду до 5 гривень. Допоки вимоги перевізників міська влада не виконає, автобуси на маршрути не виїжджатимуть. Договори то ми укладали для того, щоб легалізувати роботу перевізників у місті, допоки не буде проведений конкурс. Договори вже підписані на виконання рішення, яке ми прийняли в п'ятницю. Тобто перевізники чекають лише офіційного оприлюднення рішення міського конкому для того, щоб поставити 5 гривень проїзду. Графік буде чіткий. Кожні 12 хвилин, але це кожні 12 хвилин. Кожні там 10, значить кожні 10. Але треба чітко довести. І друге, висока культура спілкування. Ну, будь ласка, ну попрацюйте з екіпажем. Юрій Андрійович, ми на це будемо звертати. Будь ласка, ну просто ми так далеко не зійдемо. Це те, з чого починається, те, про що ми з вами говорили, транспортна реформа. Ну ми без неї не можемо інакше. Зі слів Юрія Ботнера, 14 пільгових категорій, зокрема, й діти із родин, що мають статус малозабезпечених, їздитимуть безкоштовно, а школярі зможуть придбати безлімітний проїзний квиток за 120 гривень. Результат закономірний і, власне, чи якби запитали, чи це те, чого прагнули перевізники, то я сказав би частково так. Перевізники не можуть просто тішитися якомусь підвищенню на 1 гривню, але ціною того, що відбулося за цей тиждень. Аби підвищити вартість проїзду в громадському транспорті Черкас, міська рада прийняла рішення і виставила ряд умов перевізникам, яких вони мають дотриматися, аби підняли вартість проїзду всього лише на 1 гривню. Чи були в Тернополі такі вимоги до перевізників і як вони реалізовані?
Ну, загалом вимоги до приватних перевізників міста Тернополя аналогічні такі самі, як і в інших містах України. Тобто це хороший технічний і зовнішній стан громадського транспорту, вічливість водіїв і чітке дотримання графіків руху. Ну, як бачимо, станом на сьогодні все-таки приватні перевізники виїжджають на маршрути. За моїми спостереженнями, більш-менш навіть збільшилась кількість транспортних засобів порівняно з тим, як це було, наприклад, там 3 тижні, 4 тижні тому, незначно, але збільшилося. Тобто, це означає, що вони можуть їздити навіть при тих тарифах, тому що так ми знаємо, що мало бути готівкою, взагалі 9 гривень мало бути, але вони все-таки при цьому тарифові, що зараз є, 6 гривень карточкою і 7 гривень готівкою, вони все-таки виїжджають. Тобто десь тут ситуація трошки покращилася, але в загальному я скажу таку річ, що сьогодні ми маємо таку ситуацію, але не знаємо, як буде ситуація розвиватися в подальшому. Тому що є зовнішні фактори, які впливають на, будемо так казати, кількість автобусів на лініях і так далі. Тобто це вартість паливно-мастильних матеріалів, курс валют. Ми зараз бачимо, що дещо курс євро і гривні трошки знизився. Відповідно, для того, щоб не повністю так залежати від приватних перевізників, ще на початку 2018 року в мерії була озвучена позиція, міський голова озвучив, що ми будемо створювати муніципальну транспортну компанію. Про це ми поговоримо далі. А ще хочу уточнення на рахунок надання якісних послуг, mm-hmm. так, перевізниками. Чи перевіряється, можливо, управлінням транспорту чи іншим органом місцевим якість надання послуг? Тобто, чи справні маршрутки, чи все добре і чи безпечно громадянам їздити? Оскільки ми неодноразово бачили, наприклад, в соцмережах різноманітні фотографії, де видно, що маршрутка непридатна для того, щоб в ній їздили тернополяни. Чи є якийсь орган, який за цим дивиться? Ну, дивіться, знову ж таки, ми говоримо або про загальний технічний стан, або десь про зовнішній вигляд, там екстер'єр чи інтер'єр. Тому що, якщо, наприклад, ми бачимо десь обшарпані сидіння і там, чи, там стінка вже така подряпана, це одне. Тому що важливий моментом є, чи взагалі маршрутка там не чи справні гальма, чи працюють фари, чи ну, в загальному безпечно з технічної точки зору. А, ну, тому, якщо подивитися, маршрутки в нас їздять. У нас дуже рідко бувають якісь випадки, коли маршрутки там на ходу там, не, там колосо відламалося, відлетіло, як це буває в інших містах, чи там відмовили, не до Бог відмовили гальма. У нас такого за останній час, ну, я не пригадую такого. Тобто вони виїжджають. А загалом, ну, це треба розуміти, що приватні перевізники – це є бізнес. Бізнес, він не може бути збутковим, інакше це не бізнес. Тобто так, міська рада там щось енну суму компенсовує там за пільгові перевезення, але треба розуміти, що якщо тариф є, от, наприклад, от такий, як він є зараз, то треба приблизно тоді уявляти, скільки приватні перевізники будуть з тих зароблених грошей вкладати в, власне, свої автобуси. Тому що, ще раз нагадаю, перше – це технічний стан, а вже, на жаль, так виходить, що вже потім вони дивляться там на зовнішній і на внутрішній вигляд. Хоча, звичайно, що такого не повинно бути. Автобуси мають бути як технічно, так і зовні, вони мають бути в хорошому стані. Ну, от власне, от від того багато чого залежить. А в нас зараз на зв'язку Херсон. Марино та гості студії, вітаю вас. І одразу в нас запитання. Знаємо, що у вас функціонує, власне, комунальний транспорт. Як він функціонує, оскільки вже рік у Тернополі намагаються закупити автобуси, які будуть на балансі міста. От хочемо почути ваш досвід. На зв'язочку був Тернопіль. Прошу, пана В'ячеславе. В конце декабря состоялась сессия городского совета, на котором принято решение о приобретении 40 автобусов для развития коммунального предприятия, которое осуществляет перевозки. Но в связи с тем, что даже на сегодняшний день это предприятие вынуждено, должно выходить на линию, у них более
140 автобусов при 400, которые работают в городе, вы сами прекрасно понимаете, что 40 автобусов проблему коммунального транспорта не решит. Достаточно интересно ваше сообщение по введению безналичной системы оплаты с учетом того, что наличные выше, безналичные дешевле. Это опыт очень интересен. Я думаю, что наш городской совет задумается над этим вопросом для того, чтобы начать внедрение этого процесса в жизнь, хотя бы для того, чтобы мы реально понимали, какое количество пассажиров перевозится нашим городским транспортом, как льготников, так и обычных граждан. Сказать, что ситуация после повышения цены изменилась в лучшую сторону, и заверить наших жителей, телезрителей о том, что после данного принятого решения все у нас наладится, будет не совсем верной, не совсем достоверной информацией. Я приведу небольшие цифры. Сегодня коммунальное предприятие «Херсонский коммунальный транспортный сервис», попросту в народе называют его автопарк, обслуживает достаточно большое количество маршрутов, и на линию должно выходить 165 автобусов. Выходит 134 автобуса, из этих 134 автобусов больше 100 оборудовано трекерами, но ситуация в том, что чисто автобусов, которые принадлежат коммунальному предприятию, на линии работает от 2 единиц. И еще достаточно, может быть, выйдет 4, если провести их ремонт. Поэтому для того, чтобы не допустить впредь ситуации, когда частные перевозчики будут диктовать жителям города, как ездить, когда ездить, по какой цене, необходимо развитие коммунального транспорта. Необходимо развитие коммунального транспорта, как автобусного, так и троллейбусного. Пане Егоре, скажіть, будь ласка, яка ситуація із електричним транспортом? Коли купувались тролейбуси останній раз? Ну, насправді ситуація з електротранспортом в нашому місті дещо краще, але я хочу зауважити, що буквально ще 2 роки тому, в 2016 році, ця ситуація була так само досить напруженою і складною. В 2016 році на підприємстві виходило на лінію не більше 20 одиниць техніки, 20 тролейбусів, які намагалися обслуговувати 7 тролейбусних маршрутів, які на сьогоднішній день у нас є в нашому місті. Сьогодні ми за цих 2 роки ми фактично зробили досить велику пропітку роботу, бо в парку підприємства працюють машини, яким вже і більше 20, і 30 років, і 88, не тільки 2008, а 88 року випуску. Але тим не менше ми намагалися вкладати кошти, ремонтувати, і нам це вдалося. І от сьогодні на лінії щодня виходить в робочі дні 37 тролейбусів, в вихідні дні 33 машини. В минулому році, завдяки підтримки депутатського корпусу, ми купили 4 нових тролейбуси «Богдан». Це досить міські такі тролейбуси. В цьому році ми так само за результатами тендеру купили ще 4 «Богдани», які от буквально в найближчий час, одразу після Нового року, я сподіваюся, прийдуть в місто і стануть працювати на маршрутах нашого міста. Вартість проїзду у нас 2,50. При цьому в Києві, наприклад, в тій ж самій вартості електроенергії 8 гривень, в Тернополі 7 гривень або 6 гривень, там в Миколаєві 3 гривні і так далі. До речі, хочу сказати, що сьогодні вартість проїзду в електротранспорті за одну поїздку у нас найменша в Україні. Одна з найменших в Україні, є ще 2,50. Тому ми залежні, в першу чергу, від вартості електроенергії. Сьогодні ми чуємо про те, що з наступного року вартість електроенергії буде дорожчати, тому ми будемо, можливо, говорити про підвищення вартості проїзду в електротранспорті тільки у випадку, коли дійсно будуть прийняті відповідні рішення центральними органами влади щодо підвищення вартості електроенергії, в тому числі для нашого підприємства. У нас не буде іншого виходу, крім як підвищувати вартість проїзду. Так само ми залежні від мінімальної заробітної плати, оскільки на підприємстві сьогодні працює 300 осіб, 300 херсонців. Якщо буде переглядатися мінімальна заробітна плата, до якої прив'язана в тому числі будь-яка інша заробітна плата, яку отримують люди на підприємстві комунальному, безперечно, ми так само будемо піднімати питання щодо підвищення вартості проїзду. Дякуємо за відповіді. У нас на зв'язку був Херсон. От, власне, розкажіть, скільки планується закупити автобусів саме для того, щоб вони були в комунальній власності?
Станом на сьогодні виконується договір на поставку 20 автобусів марки МАН А21 до міста Тернополя. Один автобус такий вже від літа цього року їздить вулицями міста. Вже прибуло до Тернополя вчора ще два таких самих автобусів. Вони зараз проходять відповідні юридичні, митні процедури і незабаром так само вийдуть на лінію. От, а паралельно місто так само буде розвивати і тролейбусні перевезення, тому що ми маємо дуже велику і щільну тролейбусну мережу ліній, і відповідно туди так само треба пускати рухомий склад уже в вигляді тролейбусів. Маємо ще один сюжет наших колег з Херсону. Дивимось. Було прийнято рішення в 2018 році купити саме трекери для нашого комунального підприємства. З міського бюджету було виділено 248 тисяч гривень, це приблизно 100 трекерів було куплено. Звичайно, через установку цих трекерів ми хочемо покращити якість обслуговування, для того, щоб могли і самі перевізники відслідковувати, як їхні водії виконують той чи інший маршрут. Ну і, звичайно, як міська влада, вона повинна контролювати. После рішення горисполкому, після тої ситуації, що після рішення виконкому про підвищення тарифу, вимоги керівництва міста були жорсткіші. За рахунок міського бюджету було закуплено 100 трекерів для комунального підприємства. У нас зараз працюють 270 автобусів з трекерами. Херсонкомунтранссервісу ми передали 100 трекерів. Якщо буде вирішено питання для додаткової закупівлі, нам необхідно буде ще 100-150 трекерів, щоб були вони на заміну та на нові автобуси. 100% укомплектовані автобуси «Корнет стилю», «ФОП присяжний», «Союз авто» та «РЕМ побут техніки». Це 48-й, 20-й, 8-й, 9-й, 7-й, 33-й, 12-й, 35-й, 47-й, 49-й маршрути. За словами В'ячеслава Нікітєнкова, приватні перевізники повинні забезпечити закупівлю та облаштування GPS-трекерів за власний рахунок. Ми побували на приватному підприємстві «ФОП присяжний» і з'ясували, яка там ситуація з роботою трекерів в автобусах. Управління транспорту міста Херсону завчасно попереджало, що буде обов'язкова вимога, тому щоб це не було ні для кого новиною. Починайте одразу, тому що у нас не так багато підприємств, які займаються цим видом діяльності, встановленням і відстеженням трекерів. Тому щоб не було буму, що всім треба одразу і на вчора. Будь ласка, почніть робити це завчасно, щоб все у вас було добре. Ми почали. На даний момент в нас 22 автомобіля працює, може працювати. Вони одночасно не всі виїжджають на маршруті номер 38. З них обладнано трекерами 21. Одна машина виїхала лише в п'ятницю. Вона зараз на обкатці, і ми ще не впевнені, що вона буде далі працювати. Анатолій Семенов працює водієм на 38-му маршруті. Працюю 5 років. З трекером один рік тільки працює. Ну, те, що удобно для диспетчерів, для роботи хорошо. Ми запитали в херсонців, чи знають вони про встановлення трекерів та чи користуються цією послугою. Дуже зручно, трекер є, відслідковувати дуже удобно, але вчора у 9 вечора ні жодної маршрутки з вокзалу не було. І це було видно по трекеру. Я знаю, що є трекери GPS на маршрутках, на тролейбусах. Тож, коли мені потрібно, я можу подивитися вільно в інтернеті, коли вона під'їде, де вона знаходиться зараз. Я відслідковую, коли мені треба. Відслідковую, коли потрібно, і тролейбуси, і маршрутки. У мене встановлена програма. Встановила ось недавно. Відколи в Тернополі є трекери, так, в громадському транспорті, які відслідковують рух, і за чий рахунок вони встановлювались? Ну, так сходу я зараз не згадаю, який точно рік був. Ну, десь орієнтовно 3-4 роки в нас завстановлені GPS-трекери, причому як на комунальному транспорті, так і на автобусах приватних перевізників. Встановлені вони за кошт приватного інвестора, був свого часу проведений тендер, хто цим буде займатися, і відповідно ця компанія, вона зараз вона в свого часу встановила ці трекери.
От зараз прошу на екран відеоінформацію. Ще у 2016 році тернополяни зверталися до влади міста за допомогою електронної петиції, щоб ввести відповідальність водія маршруток за відключення GPS-трекера. Оскільки, згідно з чинного законодавства України, Тернопільська міська рада не знаходиться в трудових відносинах з водіями, отже, вони не можуть на це повпливати. І от ми сьогодні о 1-й годині дня, о 13:00, зайшли на сайт Дтранспорт, обрали кілька маршрутів, і ми не побачили руху жодного транспортного засобу, громадського транспортного засобу. З чим це пов'язано? Ну, тут є суб'єктивний фактор, тому що деякі водії самовільно можуть відключати ті трекери. Може бути ситуація, коли, тому що за обслуговування, наприклад, системи оператору, який це встановлював, треба оплачувати послуги, не знаю. Ну, я так думаю, я точно не буду стверджувати, може бути таке, що поламався трекер, за його ремонт не заплатили, його немає. От, ну, але треба розуміти, що це є приватні перевізники, які працюють так, щоб якомога отримати більше доходів, виручки. Це нормальні речі, тому що бізнес, як я казав, не може працювати збиток. Натомість на комунальному транспорті ми маємо майже на всьому комунальному транспорті ми маємо GPS-трекери, і тому, коли буде в нас розвиватися муніципальна транспортна компанія, на нові тролейбуси і на нові автобуси, які вже почали пробувати, так само будуть встановлюватися GPS-трекери, може не відразу, але вони будуть там весь час, тому що це комунальний перевізник, і там в рази легше можна буде це все координувати. Тобто немає таких зобов'язань перед водіями, що вони обов'язково мають вімкнути трекер, коли вони виходять на ну, дивіться, зобов'язання є, тому що є зобов'язання перевізника перед міською радою, що все має бути відображено прозоро на сайті Дтранспорт. Ну, це взагалі ми так говоримо зрозумілою мовою, щоб можна було відстежувати рух автобусів. Ну, але де-факто бачимо таку ситуацію, що не всюди на деяких маршрутах взагалі є. Тобто автобуси є, а на сайті Дтранспорт не відображається. Ну, заходи впливу, ну що можна? Ну, можна розірвати угоду, так? Але не маючи на заміну комунального транспорту, щоб рівно стільки там замінити кількість рухомого складу, то в результаті постраждають і в кінцевому результаті пасажири. Тому я кажу, що ми йдемо зараз до того поступово, що будемо поступово збільшувати кількість комунального транспорту, а приватні перевізники, ну, як вийде в них. На сайті міської ради повідомили, що у ніч з 31 грудня 2018 року на 1 січня 2019 року громадський транспорт Тернополя курсуватиме до самого ранку. Курсуватиме 9 маршрутних таксі за звичними маршрутами та 2 тролейбуси. Чи достатньо буде цього транспорту, аби кожен тернополянин міг скористатися і приїхати до Ялинки і повернутися додому? Ну, як ми бачимо, якщо пригадати минулі роки, новорічну ніч попередніх років, десь випускалася така сама кількість транспорту, досвід показує, що цього транспорту зазвичай цілком вистачає. Це будуть маршрути цього разу, це будуть номер 13, 14, 15, 16, 19, 20, 22, 25 і 27, а також тролейбусні маршрути номер 5 та номер 11. Щодо конкретно тролейбусів, то буде розклад розміщений на сайті комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». Крім того, їх можна буде відстежувати за допомогою сайту «Дтранспорт». Сподіваюся, що приватні перевізники на вказані маршрути запустять автобуси, в яких працюють GPS-трекери, щоб так само їх можна було побачити, визначити, де вони їдуть. Ну, але в загальному, я думаю, що всім всього вистачить і не буде там тисні в громадському транспорті в новорічну ніч. Дякую вам за розмову. А у нас в гостях був Антон Марчевський, радник міського голови з питань транспорту. Ми з вами побачимося завтра. До зустрічі. До побачення.